В ефірі новини на ЮА Рівне. В студії Оксана Тус. Вітаю вас. У Рівному на вулиці Вербові демонтують гаражі. Мова про дворову територію поблизу 23-ї школи. Загалом сьогодні мали демонтувати 8 гаражів, повідомив заступник міського голови Віталій Герман. Але в процесі спілкування з їхніми власниками дійшли згоди про те, що 4 вони демонтують самостійно. Ще один не чіпатимуть, адже він належить людині з інвалідністю. Це двір будинку на вулиці Вербовій, 46. Сьогодні тут працює спеціальна міська комісія з демонтажу МАФів та гаражів. Залучили кран та декілька тракторів з причепами. Демонтаж гаражів. Скільки штук сьогодні забираєте? Треті. От які стають, які не стають, розв'язаємо. Власників просили самостійно демонтувати гаражі Черепашки 4 роки тому, кажуть представники комісії. Досі ніхто не відгукнувся. Автівок усередині не було, лише сміття. Його прибирає Марія Ющук. Буде мені вся територія в грязі. То вони вам трошки додали роботи, хлопці, сьогодні? Нічого страшного. Я тут вже 9 років роблю і не боюсь роботи. Що в тому гаражі? Яке тут сміття було? А, такі всякі. Воно, бачите, дерев'яне ношу, бутилки. А це все може хтось забере. Цементні стяжки, може кому треба буде на стройку. Ні, то і будемо це нести до мусорки. Сьогодні наводиться порядок. І доки буде дисциплінний порядок, щоб дав Хомко, наш голова міський, місце, де можна ставити ці гаражі. Зрозуміло? Немає такого місця тут. Проблема. Як немає? Як зима, а там через дорогу. Було пару років назад, було таке, що казали, що з тієї сторони дороги дадуть ділянки для гаражів. Но... Це один із власників 4 гаражів, які пообіцяли самотужки забрати їх до кінця тижня. Імені він не називає, але своє ставлення до необхідності прибрати споруду озвучує. Отут буду машину зберігати до того часу, поки не поб'ють стекла, не вкрадуть що-небудь. А потім, ну а де зберігати? От... Хай прийдуть, скажуть мені, де нам ставить машину, гаража вони забирають. Якби естетично мені сказали, що він мене не покрашений, там чи ще що-небудь, я покрасив. З домовленістю з власників частина гаражів буде демонтовано їхніми власними силами. До неділі вони написали відповідні заяви на голову комісії. При демонтажі складається відповідний акт. В цьому акті вказується, куди транспортуються дані тимчасові гаражі. Вони, як правило, зберігається або на КТП 1728, або на території Треста зеленого господарства. Якщо власники захочуть їх забрати, вони мають оплатити вартість демонтажу та зберігання. Володимир Струс, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне. Минулого року, за словами Віталія Германа, у Рівному демонтували 188 гаражів, 76 з них на вулиці Макарова, де проводили реконструкцію дороги. Також у місті прибрали 14 кіосків, встановлених без дозволу. Нині у планах комісії демонтаж тимчасових гаражів на вулицях Павлюченка, Буковинський і Млинівський. Загалом у Рівному планують прибрати ще 269 об'єктів. У селі Більська Воля Володимирецького району чоловік побив дружину, після чого вона померла. Як повідомила пресофіцерка відділу комунікації Нацполіції області Марія Юстицька, 45-річний чоловік зі своєю 58-річною дружиною випивали, потім між ними виник конфлікт. У цей час жінка зачепилась за поріг і впала, вдарившись головою, а чоловік наніс їй кілька ударів у живіт. Після чого пішов спати, а вранці виявив, що дружина мертва. За словами Марії Юстицької, згідно експертизи, причина смерті – травма голови, внутрішньочеревна кровотеча, розрив кишечника. Чоловіка затримали, йому загрожує до 8 років за ґратами. Голова Демидівської районної адміністрації Богдан Левшенюк сьогодні на роботу не з'явився. Про це телефоном повідомила секретарка приймальні райдержадміністрації, яка назвалася Валентиною. Нагадаємо, що пана Левшенюка затримали вчора під час буцімто одержання хабара у розмірі 20 тисяч гривень. За словами речниці Департаменту захисту економіки Нацполіції України Наталії Калиновської, посадовець вимагав гроші за укриття роботи нелегальної АЗС на території району. Рішення про звільнення Богдана Левшенюка з посади поки не приймали. Про це повідомив голова Рівненської ОДА Олексій Муляренко.
Він вчора був затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу, і працівники поліції проводять слідчі дії. Дійсно, була така подія в Демідівському районі. Правоохоронці провели затримання, слідчі дії зараз тривають. І так само ми чекаємо більш детальної інформації для того, щоб приймати рішення. Сьогодні має бути засідання суду, яке має обрати запобіжний захід. Ну, на підставі цього будемо приймати рішення. За словами речниці Департаменту захисту економіки Нацполіції України Наталії Калиновської, підозру у вчиненні правопорушення голові Демидівської районної адміністрації Богдану Левшинюку поки не оголосили. Нагадаємо, його на посаду голови Демидівської РДА призначили у квітні 2016 року. За підозрою у кермуванні в стані алкогольного сп'яніння у Рівному патрульні зупинили водія таксі. Ним виявився рівнянин 74-го року народження. Як розповів патрульний Дмитро Радчук, після зупинки легковика у водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Зокрема, запах спиртного та незв'язне мовлення. Він двічі відмовився пройти освідування на вміст алкоголю в крові. Спершу на алкотестері «Драгер», потім у медичному закладі. За це на нього було складено протокол. Патрульні вилучили у нього права, замість чого видали тимчасове посвідчення. Також водій підписав зобов'язання не сідати за кермо протягом 24 годин. З кореспондентами ЮА «Рівне» таксист спілкуватися не захотів. Громадяни бачили безпосередньо, як він їхав, припаркувався, вийшов з автомобіля, побачили, що він зі сторони в сторону шатається, і прийняли рішення зателефонувати на лінію 102. Водієві було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою газоаналізатор алкотест «Драгер» 6810 на місці зупинки транспортного засобу. В присутності двох свідків він говорить, що він проживає біля даного будинку, де ми його зупинили. Ну, будемо просити, щоб він йшов додому і на протязі 24 годин більше не сідав за кермо. Утікаючи від поліцейських, нетверезий водій скоїв ДТП у Рівному. Як розповіла пресофіцерка відділу комунікації Марія Юстицька, сьогодні близько 4-ї години ранку патрульні отримали орієнтування, що водій автомобіля «Мерседес» на іноземній реєстрації перебуває в стані сп'яніння. Транспортний засіб поліцейські помітили на вулиці Набережній, але на вимогу про зупинку водій не зреагував і поїхав далі. Але за кілька хвилин потрапив в аварію. 20-річний житель міста Шаргород Вінницької області не впорався із керуванням, не вибрав безпечної швидкості руху та при здійсненні маневру повороту ліворуч на вулицю Кавказька виїхав на тротуар, після чого допустив зіткнення із бетонним укріпленням. З'ясувалося, що в салоні авто перебувало ще троє пасажирів. Унаслідок ДТП травмувався 24-річний рівнянин, у якого медики діагностували перелом ліктєвого суглобу та госпіталізували до лікарні. Водій, відповідно до освідування, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав 1,2 проміле. Крім того, поліцейські встановили, що чоловік керував автомобілем без посвідчення водія та без полісу обов'язкового страхування. Просто поясніть ситуацію. Я не хочу пояснювати, я не можу пояснити. За фактом ДТП слідчі розпочали досудове розслідування. Транспортний засіб вилучили і наразі звертаються з клопотанням до суду про накладення на нього арешту. Від 18 до 24 дітей з синдромом Дауна щороку народжується на Рівненщині в останні роки. Про це повідомила очільниця обласного медико-генетичного центру Любов Євтушок. Скільки саме людей з цим синдромом живе нині в області, за словами Любові Євтушок, такої статистики вони не ведуть. Сьогодні у світі відзначають День людей з синдромом Дауна. У Рівному одним із осередків, де займаються з дітьми, які мають цей синдром, є громадський центр «Бебісан». Учора на одному з занять у цьому центрі побували наші журналісти. Фрагменти заняття на ваших екранах. Як розповіла заступниця голови громадської організації «Асоціація батьків дітей-інвалідів» Алла Зімбіцька, центр об'єднав приблизно 90 родин з Рівного та області. У ньому сонячні діти, а саме так ще називають дітей з синдромом Дауна, вчаться вести домашнє господарство, готують, перуть та прасують одяг, займаються з лікарями та педагогами. Традиційними для цього дня стали кольорові шкарпетки, які одягають, щоб підтримати таким чином людей з синдромом Дауна та їх рідних.
21 березня – День людей з синдромом Дауна. Одягніть, будь ласка, свої кольорові, різнокольорові шкарпетки на одяг. Приверніть увагу і відчуйте себе особливим на один день. Зловіть на собі оці дивні погляди, які ловлять наші діти щодня. Більше про центр «Бебі Сан» ми розповімо у наших вечірніх випусках. Наразі у мене все. Більше новин читайте на сторінці UA Рівне у Фейсбук та на нашому сайті. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram за номером, який бачите на екрані. Нехай щастить. Побачимось.